Командир бойової машини «Бредлі», на позивний «Француз», розповідає, нині воює на Запорізькому напрямку. Долав 47-ї бригади ЗСУ «Магура», став 8 місяців тому. В другому батальйоні стрілецькому, в стороні Бахмута. А розформували батальйон стрілецький сюди направили. Працювати на «Бредлі» француз та його побратими вчилися у Німеччині. Вдосконалювали навички в Україні, каже чоловік. Чим класно? Оружие, що прицельно б'є. Так. Що удобно сидіти десанту, так же само вивозити і ранених можна погрузити. Спокійно, рампа відкривається, заход, виход дуже швидко відбувається. В основному виїжджаємо на поранених. Боєць розповідає, їхній екіпаж на міни не натрапляв, але під ворожим обстрілом побували. Воно там по машині видно, є прильоти набрані. Іменно таких супер там прямих попаданий у нас не було. Я був на другій машині, тут там підбили, не моя там була машина. Теж так не серйозно, там прицели побили таке. Машина там встановили її. Пліч-о-пліч із французом воює навідник бойової машини на позивний «Серж». Разом навчалися й у Німеччині. За словами «Сержа», працювати на «Бредлі» значно легше, ніж на застарілих бойових машинах. Тут все комп'ютеризовано вже, в принципі, все доступно, все зрозуміло, якщо вчився. І БМП теж ефективно і стріляє, і попадає. Бредлі більш точніше і там перезарядка швидше відбувається, щоб ефективності більше. Бредлі дуже допомогла у контрнаступі на Роботине, каже француз. Так же само для вивіски піхоти вона найкраще себе показує. Вона держить всі там прильоти, так сказати. І в определенних наступальних операціях вона теж себе добре показує. Попри звільнення Роботиного, заїжджають туди зрідка, кажуть бійці. Адже російські військові обстрілюють село з артилерії. Поки заїжджали, виглядав, що більш-менш. Да, дома стояли. Останні цю ніч заїжджали, то виходить, там вже мало домів залишилось. Один фундамент залишився від села. Побачене спонукає діяти, кажуть француз та Серж. Крок за кроком звільняти рідну землю. А після перемоги України планують просто жити. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.